Всім привіт, любі друзі, на зв'язку Uncle Travis. Сьогодні ми з вами розберемо біткоін, ефір і подивимося на результати попередньої аналітики. Почнемо, напевне, з першого, тобто з біткоїну. Мені дуже багато питань прилітає в Директ, чому ефір так летить, а біткоін так не летить. Давайте подивимося. Біткоін скоригувався з all-time high на 74%, в той час як ефір на 81. Тобто зараз він просто наздоганяє біткоін. Дивіться, 64% зараз падіння, і на біткоїну також 64%. Тобто зараз вони стали в баланс. Все добре. Судячи з того, що біткоїну є куди рости, я так і не відмовляюсь від своїх слів з приводу 25 тисяч, 28 тисяч. Я би сюди з радістю пішов би, насправді, тому що таке падіння не може залишатися без належної корекції, розумієте? Ринку потрібно якийсь баланс відновити, тому що це зовсім дисбалансно. Так, звісно, тут є велика тонна ліквідності, але якщо ми побачимо, ми цієї неділі зняли лой попередньої неділі і пішли собі спокійно вверх. На моїй попередній аналітиці я говорив, що в цій зоні можна буде розглядати лонг-позицію, ми її трошки прошили, задля того, щоб зняти лой неділі, і тільки тоді вийшли наверх. Тут був гарний сетап, але вже давайте про це не будемо говорити. Зараз ми зняли багато ліквідності, показали SVP. Розумієте, для чого? Для того, щоб зараз багато людей відкривали свої шорт-позиції від рівня і думали, що ми йдемо на 18 тисяч там чи ще кудись. Ні, на мою скромну думку, ми все-таки підемо вище, тому що немає логіки в цьому руху, якщо ми хочемо зняти тільки ліквідність з цього хая. Ви розумієте, ліквідність будується в моменті, тобто її тут не було. Коли ми підійшли і почали падати, вона тут створилась. Так же само ми підійшли сюди, почали падати, вона і тут створилась. І вона завжди буде, і так ми і будемо до неї рухатись, розумієте? Тобто, давайте перейдемо трошки на менший таймфрейм тут. Давайте подивимося спочатку 4-годинний таймфрейм. Дивіться, фандінг дозволяє нам іти вище. Open interest, тобто відкритий інтерес до активу, показує те, що за останні 24 години інтерес до активу падає. Тобто є, в принципі, куди рости. Останні 4 години інтерес до активу росте. Тобто останні 4 години, давайте подивимося, ось цей лой, якщо з'єднати його з цим лоєм, то у нас вийдуть equal lows на меншому таймфреймі. Давайте перейдемо, подивимось. Так, дійсно воно так і є. З 4-годинного таймфрейму також я бачу зону інтересу, цю зону, не дивлячись на те, що тут також є якісь equal lows. Тобто, варіант А. Ми можемо зайти сюди, підсняти ще цей лой, тому що це лой попереднього дня, підсняти його і вийти наверх. Варіант 2. Ми можемо спуститись сюди, підсняти ці equal lows, зайти в imbalance і все-таки пропушитись ще раз вверх. Тобто, ось ця зона, це зона інтересу для набору лонг-позиції для мене до 25 тисяч. З приводу ефіру, тут я навіть не хочу відкривати отак от графік, тут одразу все видно, на меншому таймфреймі його навіть не потрібно відкривати, тут одразу, я ж кажу, все видно. Ось ця ліквідність повинна бути знятою. Тобто зараз на денному таймфреймі ми зробили гарну, просто дуже-дуже гарну маніпуляцію, підсняли ці лої і, в принципі, обновили цей хай. Тобто зробили CBOS, Confirmation Boss of Structure. Ця зона є зоною інтересу для набору позиції в лонг на зняття ось цієї ліквідності, тобто на 2139. Щодо SME-біржі, біржі Чикаської фондової, я говорив в попередньому відео, що це виглядає як акумуляція, що в цій зоні можна буде набрати свою лонг-позицію, так і відбулось. Тобто ми підсняли ці лої і вийшли наверх.
Тобто зараз я вважаю все-таки, що ось це накопичення – це реакумуляція. Це не ніяка не дистриб'юція, це реакумуляція. З послідуючим виходом наверх. Також хотів би вам показати лонги та шорти за останніх 4 години, 50 на 50, за останніх 12 годин, навіть шортів трохи більше, і за останніх 24 години також шортів являється більше. Ліквідації, як ви бачите, за останніх 24 години ми ліквідували більше лонг-позицій, тобто 101 мільйон на 98 мільйонів. В принципі, є куди рости, і нам і ми будемо рости, скажімо так. Хотів би ще я вам показати позицію, яку ми давали аналітику всередині нашого ком'юніті, і я хотів би показати вам позицію, яку можна було б взяти на ефірі. Перше, що ми тут бачимо, це ось це SVP цього хаю. Далі, після чого ми зробили бос, тобто злам структури. І цю всю зону, в принципі, можна було виділяти як зону інтересу для набору позиції в шорт через інший таймфрейм. Я відкрив п'ятихвилинний таймфрейм, побачив тут ось таку маніпулятивну дію і виділив її, в принципі, собі як зону інтересу. Пояснюю чому, тому що всередині є імбаланс, і всередині цієї зони інтересу також є ліквідність. Бачите, в вигляді equal highs. Я почекав заходу в неї. Ми почали формувати тут ліквідність, перед ліквідністю, да? Після чого отримали імпульс зі зняттям цієї ліквідності. І також цей імпульс характеризувався SVP. Тобто ми не змогли закріпитися ні над чим. Після чого ми отримали 5-хвилинний злам структури. Можна відмітити в цьому місці, можливо, хтось відмітить в цьому місці, але все одно 5-хвилинний злам структури. І при підході в цю зону ми шукали 1-хвилинний конфірм, тобто 1-хвилинне підтвердження цьому всьому. Як ви бачите тут, ось тут ми зламали структуру, можна було і раніше побачити те в цьому місці, да? Але локальна buy-to-sell зона, ось вона. Тобто buy-to-sell зона. Маркетмейкер купує задля того, щоб продати. Купує він задля того, щоб зманіпулювати хаями, і продає, тому що це його істинне движення повинно було скластись саме в цю сторону. Далі. В принципі, на корекції ми могли вже заходити в позицію. Тобто, ми зробили конфірм 15-хвилинний, 5-хвилинний і 1-хвилинний. Ми синхронізували таймфрейми. Мінімум 8,79 можна було взяти. Ну, не мінімум, мінімум, я думаю, що 5 RR можна було б взяти. В принципі, це вся інформація, яку я хотів би вам донести. Надіюсь, що вам буде це корисно, і з наступних відео буде все більше цікаво, любі друзі, все більше цікаво буде з наступних відео. Всім гарного робочого дня, працюйте, не засиджуйтесь, але зараз субота, тому гарно відпочиньте перед робочою неділею. Всім до побачення.